сильною духом, ніж та, що вийде зараз на цю сцену. Її голос пробирає до мурашок, а беззастережна щирість здатна розтопити найчерствіше серце. Катерина Соколенко! Коли я інтерв'ю давала, дав тому платку, так і на голові такий розкраска бойцовська, то іракеза така, а тут вийшла сама така леді ніжність. За плечами образования, консерватории, но у нее есть талант. Поэтому ее в любом случае хочется поддержать. Я голосую за Катю. Отже, другим фіналістом п'ятого сезону стає Катерина Соколенко. Тут, ну, как? Ну, інша життя, інша планета. Хочеться по-другому себе вести, понимаешь, от сьогодні в поїзді встаю, да, там, зацепилися мужик з жінкою, там, чуть ли не до бою, понимаешь? Кажу, боже, люди добрі, да ну ви шо? А раніше я була б третій. Я вирішила підкрутитися, трошки вложитися. Хочеться красиво виглядати, хорошо, і щоб не казали Катька Гром, да, або Баба Гром, а вона яка жінка, боже мой. Вот така народна дівчинка. Не умійка в багатьох речах, але маючи талант співати. Вона мені цінна, дорога, і тому я за нею тримаюсь вже майже рік, тому що я вважаю, що народ повинен її полюбити. Ну, якщо прийдеться вернутися туди, да? Ну, там я нічому не удивлюсь вже. Я все вмію, я все знаю. Ну, мабуть, страшно тільки тому, що ну, йшла, да, опа, становилась, як-то отак, да? Я бы хотел, чтобы у нее это получилось. Но хватит ли этого для победы? Боюсь, нет. Это мой шанс. Мне кажется, последний. Ой, господи. За окно.
огонек в моей судьбе, за яркий свет в глазах твоих, за то, что я любила их. Вот так всегда за слабость принимаешь ты мою любовь, и приходя чужим под утро вновь и вновь уверен в том, что я стерплю. Но в эту ночь я отпущу свои желания в небеса, и мне с небес объявит приговор гроза, что больше я не полюблю. Не обижай меня, когда смотрю я из окна, как ты уходишь от меня, и только холод на душе, мы не увидимся уже. Не обижай меня за то, что верила тебе, за огонек в моей судьбе, за яркий свет в глазах твоих, за то, что я любила их. Вот так всегда. Всегда, как только я кого-то полюблю, как только паруса наполню кораблю, он уплывает от меня. Не обижай меня, когда смотрю я из окна, как ты уходишь от меня, и только холод на душе, мы увидимся уже. Обижай меня за то, что верила тебе, за огонек в моей судьбе, за яркий свет в глазах твоих, за то, что я любила их. Не обижай меня, не обижай меня, не обижай меня. Катю, дивлюся на тебе і не впізнаю. Невже це та сама Катя із Федорівки, яка рік тому вперше прийшла до нас? Уявляю собі, як пишаються тобою твої односельці. Дуже хочеться приїхати до тебе в село, побачити, як ти живеш, як тебе шанують всі ті, хто живе поруч із тобою. Впевнена, ви знаєте, але не можете сказати. Вам дуже пощастило жити поруч із такою щирою, відвертою, справжньою і дуже талановитою людиною. Цінуйте її, дуже вас прошу. Катю, я дуже щаслива за тебе. Як ти кажеш, гордюся. Владе, що ти скажеш про Катю? Мені все понравилось, Кать. От починаю з прически необычной. Очень идет тебе. И песня сегодня снова душевно, снова этот оголенный нерв. Вот у меня ощущение, что вы поете словно не от себя, а от всех женщин. Вот. Так оно и. Вот. Это очень нравится. И, Кать, я желаю закрепиться на большой сцене надолго, лучше навсегда. И, дорогие телезрители, не обижайте Катю Соколенко. Отправьте смс-ку. Спасибо. Дякую. Слава, что ты скажешь? Катюш, это было волшебно, сказочно, потрясающе. Оторвало вообще от, наверное, реальности нас так куда-то далеко. И я думаю, что каждый о чем-то своем вспомнил, всплакнул, быть может, где-то в душе. Спасибо за это. Сегодня мало настоящих чувств. Вот чем больше их будет, тем лучше. У тебя настоящий талант, надо его развивать. Я держу два кулака, сжав крепко, чтобы все получилось. Спасибо. Пусть тебе, да, сегодня улыбнется удача. Спасибо вам большое. Спасибо. Дякую. Спасибо. Игорю, нареште тебе слово. Краще одна смс, конечно, два кулака. Катя,
Твоє. Це твоє. Сильний текст, глибокі почуття. Класно все було. Це найкращий твій виступ в шоу «Україна має талант». І він припав саме на фінал, і це абсолютно правильно. І я тобі бажаю гарного голосування. Дай Боже, ти займеш високе місце. Може, навіть переможеш. Дякую. Я не сумніваюся, наші глядачі Катю на самоті не залишать. Шановний четвертий судде, найголовніше рішення п'ятого сезону приймати вам. І якщо ви вважаєте, що талант цієї щиросердної жінки вартий 1 мільйон гривень, телефонуйте 0900-102-002. Крім того, ви можете надсилати смс із цифрою 02 на номер 7766. Голосування розпочнеться після закінчення виступів усіх фіналістів і триватиме цілий тиждень. І також пам'ятайте, з одного телефонного номера за одного фіналіста ви можете здійснити тільки один дзвінок і надіслати одне із смс-повідомлення. Катю, набирайся терпіння, я в тебе вірю, ти молодець. А це була Катерина Соколенко! Сьогодні на головному